Середа, 29 травня. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Вбили двох людей зранку та по обіді окупанти вдарили з артилерії по Нікополю. Про наслідки на початку випуску. Аби вижити, довелось буквально відбивати ворожу гранату рукою. Про дивовижний порятунок українського захисника дніпровськими медиками. Дочекайтесь. Чому взимку не було відключень світла, а зараз є? І чи загрожують Дніпропетровщині блекаути? Наш репортаж з поясненням від «Укренерго». Не пропустіть. В Україні 17-річним можуть надсилати повістки. Навіщо юнакам до ТЦК? Двоє загиблих у Нікополі. По обіді росіяни скерували на місто дрон-камікадзе. Він влучив в машину швидкої допомоги. Водій загинув на місці, поранено його дружину. У тяжкому стані її ушпиталили до лікарні. Водночас у медзакладі помер один з чоловіків, який зранку потрапив під артилерійський обстріл. Діра замість квартир окупанти вщент зруйнували три оселі в одній із п'ятиповерхівок Нікополя. Як містяни оговтуються після пережитого теракту? З місця атаки наша кореспондентка Катерина Нічик. В 11 часов ночі попав снаряд у квартиру. Шість прильотів впродовж години тієї ночі жителі цієї багатоповерхівки здригнулися від чергової атаки. Так гучно і страшно, кажуть, ще не було. Російський снаряд прилетів просто у квартиру сусідів. Наше щастя, що не було нікого з людей. От тільки напротив був чоловік, то його трошечки оглушила, але благодаря тому, що у нас тут у під'їзді медсестра, вона йому оказала першу допомогу і все нормально. Друг другу допомагали, все успокаювали друг друга. Ну, піддержуємо, як можемо. Разом з пані Аллою підіймаємося до потрощених помешкань. Їх у під'їзді три. Спершу показує те, що постраждало найменше. Далі так цільно не пройдете, ви загляніть туди. Всередині уламки стеля, арматура та потрощені стіни. Утім, тут ще не найгірше. В епіцентр вибуху потрапили квартири на поверх вище. Дві квартири росіяни буквально перетворили на одну. Тут немає цілих вікон, не вціліла і жодна стіна. А ось на цьому ліжку мав спати господар однієї з квартир. Власника Євгена тоді буквально врятувала рідна мати. Того вечора саме вона покликала сина до себе в гості. Російські загарбники перевертили спальню у зруйновану кімнату, геть зовсім. Це якби він був вдома, він був мав бути? Так, він мав би бути, каже, якщо був би на кухні, виходить, то, каже, мене зруйнували, винесло просто б з вікна, випав з четвертого поверху. Квартиру Євгена показує його товариш Сергій. Щойно дізнався про біду, прибіг на допомогу. Тепер по черзі розгрібають завали. Піднімати усе бетон, це весь, ну, все, що можна врятувати, то намагаємося врятувати. Дитяча кімната, виходить, для дітей була. Ну, і вона дуже-дуже постраждала. Вибила там перестінок і все повибивало. Рахують збитки мешканці сусідньої багатоповерхівки. Голова ОСББ розпитує місцевих про пошкоджене майно. Балконний блок повріжден. Тільки стекла балкона. Ці дані передасть до міської ради, аби там надали допомогу постраждалим. Жінка каже, цей будинок вже пережив кілька влучань. Дивом, не всі снаряди розірвалися. Один влучив в сусідній дом, він влучив у кришу, але розірвався і в квартирі впав. Другий влучив в алею, теж не розірвався, і викотився на проїжджу частину. І тут ще, де влучило в ці дома, не знаю. Тільки за одну ніч окупанти потрощили у Нікополі три багатоповерхівки та зо два десятки приватних будинків. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Чи можливо закрити небо над Нікополем, аби припинити щоденний терор? І що для цього необхідно зробити? Про це в ексклюзивному інтерв'ю наша Катерина Нічик розпитала очільника Нікопольської РВА Євгена Євтушенка. Подивіться. Це не загострення, це продовження загострення. Це ситуація, яка почалася близько 2 місяців тому, і вона наростає. На жаль, є тенденція до збільшення кількості обстрілів, збільшення кількості атак FPV-камікадзе.
і в цілому збільшення кількості територій, які потерпають від обстрілів. Якщо раніше це було 2-3 території, які в основному потерпали від обстрілів, то зараз все це розповсюджується на всю берегову територію, на всі 5 громад. Нещодавно росіяни поставили сумний рекорд, застосувавши за день 24 впіві камікадзе. Такого не було. Це враховуючи те, що по суті ми ж не лінія фронту і не лінія бойового зіткнення, тобто тут немає прямого контакту Збройних сил нашої України і окупантів, які знаходяться на тому березі. Знову ж таки, слід зауважити, що продовжується використання нічних FPV-камікадзе з теплокамерами, з нічними камерами. Це також більш характерно для територій, де ведуться активні бойові дії, саме де є лінія зіткнення. Неможливо, на жаль, перекрити так територію, щоб не залетів жоден дрон, і я кожного разу це наголошую, і військові роблять все, що вони можуть зробити тими силами і засобами, які вони мають на території. Однак, якщо взяти місто Нікополь, це 60 квадратних кілометрів, і перекрити це повністю радіоелектронним захистом, це дуже важко. А враховуючи те, що росіяни, окрім дронів, використовують ще ствольну артилерію, тому засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України, вони відображаються на засобах радіорозвідки окупантів, відповідно, вони намагаються вражати саме місця, звідки відбувається подавлення, і вони полюють, по суті, за засобами цими, які допомагають убезпечити людей від дронів. Тобто вони намагаються зробити так, щоб територія була максимально беззахисна і максимально тероризувати цивільне населення. Ці показники вони коливаються. Є дні, коли, на жаль, ця цифра становить близько 50%. Є дні, коли вона сягає 100%. А від 50 до 70% їх знешкоджується. Але, на жаль, ті, які пролітають, вони причиняють достатньо суттєві руйнування і будинкам. Вони майже знищують автомобілі. І ці дрони, вони були вже причиною смерті та поранення нікопольців та жителів інших територій. Тобто це от ті, що пролітають, вони досить небезпечні, і вони несуть смерть і руйнування. Цифри, на жаль, досить сумні. Ми маємо 84 загиблих цивільних особи, ми маємо більше 400 поранених, а кількість зруйнованої інфраструктури – це мається на увазі будинки, багатоквартирні, одноповерхові приватні будинки, школи, садочки, воно вже обчислюється в тисячах. Двоє загиблих на Сумщині. Зранку росіяни вдарили по одному із селищ області. Зруйновано адмінбудівлю та будинок культури. Є також поранені, а на місці російського удару по Селидовому знайшли тіло загиблого 13-річного хлопця. Напередодні вночі росіяни скинули на місто два каби, поцілили у приватний будинок. Раніше під час розбору завалів на місці знайшли тіло чоловіка. Літня жінка отримала поранення. Чому взимку не було відключень, а зараз є? Який сенс вимикати світло вночі та чи загрожують Дніпропетровщині блекаути тривалістю в декілька днів? Ми запитали експертів «Укренерго», далі простою мовою про стан нашої енергосистеми і перспективи її відновлення розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко. 5 масштабних ракетно-дронових атак. Цієї весни російські терористи знову хотіли залишити нас без світла. Окупанти змінили тактику обстрілів, кажуть в «Укренерго». Вони стали концентрованішими. Якщо минулої зими, я маю на увазі зиму 22-23 років, вони використовували за одну атаку по, там, умовно, 50 різним об'єктам близько 100 ракет, то зараз 80-50 ракет можуть уражати 2-3 об'єкта лише. Зиму протримались без відключень завдяки успішній ремонтній кампанії 23-го, додають фахівці. Але нові удари ворога знову вивели з ладу понад 40% енергооб'єктів. Це електростанції, які генерують струм, та підстанції, що його розподіляють між споживачами. У нас пошкоджено більше 8 гігават генеруючих потужностей. Це, вважайте, еквівалент роботи 8 атомних блоків. І теплові гідроелектростанції – це потужності, які енергосистемі вкрай необхідні, коли на неї зростає навантаження. Зокрема, це вечірні і ранкові години, коли люди або збираються на роботу, або приходять з роботи додому.
Дефіцит в системі знову довелося перекривати погодинними відключеннями. Але чому світло вимикають навіть вночі, коли попиту немає? Експерти пояснюють це так. Вночі не працюють сонячні електростанції. Ну, думаю, це все всім очевидно, бо сонця нема. В цей же період знижують роботи і гідроелектростанції. Є ще один фактор. Вночі нам недостатньо імпортної електроенергії і заходить з країн ЄС. Відтак, споживачам радять використовувати потужні електроприлади в день з 11 до 17. Фахівці кажуть, із відключеннями стикатимемось і влітку, і восени, але про блекаут на декілька днів наразі не йдеться. Хто ж переможе у битві за світло, залежатиме від двох факторів. Можливості відновлюватися і можливості ворога уражати в подальшому енергосистему буде залежати, якою буде наступний опалювальний сезон. Можна точно сказати, що він буде, напевно, важчим, ніж він був. Ще на початку повномасштабної Україна поєднала свою енергосистему із ЄС. Починали із 500, наразі ж імпортуємо 1700 мегаватт електроенергії. І цей показник може зрости вже в найближчі місяці, кажуть в «Укренерго». Також у планах будувати міні-електростанції замість великих ТЕС. Тоді їх складніше і дорожче для ворога уражати ракетою. І навіть дроном. Їх складніше всі вибити одразу з систем. На повне ж відновлення енергосистеми підуть роки і мільярди доларів, кажуть експерти. Поки ж українцям радять обладнати будинок альтернативними джерелами енергії, купити павербанки. Стабілізатор напруги убезпечить техніку у разі перебоїв з електропостачанням. Та споживайте ощадливо. Пам'ятайте випадки, коли ваша адреса є у графіку, а фактично відключення немає. Це означає, що наша область не вийшла за ліміти, які встановило «Укренерго», завдяки відповідальності кожного. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Чи вимикають світло у вас вдома та як ви готуєтесь до можливих перебоїв електроенергії? Діліться своєю думкою в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на 11-й. А ми продовжуємо випуск. В Україні 17-річним юнакам можуть надсилати повістки, однак це не має стосунку до мобілізації, пояснюють у сухопутних військах ЗСУ. В мережі вже прокотилась хвиля непорозуміння щодо виклику неповнолітніх до ТЦК. Однак це звичайна процедура. Згідно із законом України, на військовий облік беруть усіх юнаків, яким виповнилось 17 років. Отримати повістку можуть ті, хто не приписалися до своїх призовних дільниць. Аби вижити, довелось буквально відбивати ворожу гранату рукою. У медзакладі Дніпра рятують військового, якому ледь не відірвало кінцівку. Лікарі провели ювелірну операцію, буквально по шматках збирали травмовану руку. Про медичне диво далі наш сюжет. Відбивав гранату рукою. Про те, як він ледь не втратив руку, Олексій розповідає жартуючи. Чоловіку 38 років, родом з Кам'янського. Боронив кордони нашої країни на Донеччині. Там під щільним вогнем окупантів дивом вижив. Це з утра почалося і до самого вечора. Так нас штурмували, міномет кидали, гранати з дрона, гази. Почали відстрілюватися. Ну і тут внезапно не прилетів скіт, дрон. Життям завдячує бойовому товаришу медику. Він вправно наклав турнікети по два на кожну руку. Під час евакуації окупанти вдарили вдруге. Про те, що вціліє сам та збереже руки, не вірив до останнього. Зразу нас щелкнуло, ну, кисть висить. Я думаю, ну все, заповзаємо, йдемо турнікети, йдемо евакуацію. На евакуацію з поля бою довелось чекати аж 6 годин. Після Олексія шпиталізували до Дніпра. Тут не видно пальців з рентгену, було два. Один ми ампутували повністю, тому що його вже практично не можна було відновити. Стояло питання робити взагалі ампутацію самої кисті або навіть передпліччя. Чоловік втратив зо 3 літра крові. Перша операція тривала 5 годин. Від ампутації врятував правильно накладений турнікет. Тут за 2 дні чоловіку провели вже 5 операцій. Втім, і досі медики з прогнозами обережні. Пощастило те, що він був 6 годин, але на етапах проводили конверсію. Тобто попускали трішки. Вибухова травма, вона дуже складна. Навіть на даному етапі є позитивна динаміка, воно може за якийсь період часу просто погіршуватися. Олексій вже потроху навіть тренує травмовану праву руку. Зізнається, складно. Найближчі декілька місяців він нерозлучний з металевою конструкцією у руці. Ну, що не сильно, але вже кидати вже можу. Без інсульту просто.
Тут йому пошалі, тому що здесь щось спіться стоїть. На шляху до одужання чоловіка гріє єдине. Хоче повернутися швидше додому. Його старенька мама і хоче її доглядати. А для цього повинні працювати руки. Ми йому пообіцяли, що все для цього зробимо. А він нам пообіцяв, що обов'язково купить нам морожене. Так що в нас є така угода. У Олексія попереду ще не одна операція та довга реабілітація. Втім, надія, що правою рукою зможе підіймати речі та тримати ложку, є. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Підпалив виконком. У Павлограді засновник одного з телеграм-каналів закидав коктейлями Молотова будівлю міської ради. На справу пішов вночі, просто під час комендантської години. Попередньо, аби чоловіка не впізнали, вдягнув саморобну маску з чорної шапки. Вже біля адмінбудівлі підпалив вибухівку та кинув у центральні сходи. Правоохоронці затримали підривника, тепер чоловік буде під цілодобовим домашнім арештом. А мотивом хулігана стала корупція. Чоловік пояснив, так хотів привернути увагу громадськості, аби влада більше допомагала Збройним силам. Просто посеред білого дня намагався продати ручний протитанковий гранатомет. У Кривому Розі затримали чоловіка, який збував зброю та боєприпаси. Зловмисником виявився 33-річний місцевий. Під час обшуку в його оселі знайшли ще декілька видів боєприпасів, серед яких три гранати F1. Усе вилучене направили на експертизу, зловмиснику ж повідомили про підозру. Збитки на 100 тисяч гривень. На Кам'янському водосховищі правоохоронці затримали рибалок-браконьєрів. У порушників вилучили 8 ракуловок. Живих раків випустили у воду, а проти нелегалів відкрили кримінальну справу. Загалом від початку травня працівники водної поліції вилучили 108 кілограмів незаконно виловленої риби. І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі в день плюс 25 градусів тепла, вночі плюс 14. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. У нас наразі це все. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Побачимось.